нічого. Я стисняюся. Значит, пакунок малюка, так называемый бебі-бокс, це одноразова допомога держави за державні кошти. Він має не тільки красиве оздоблення, а також продумане гарне наповнення. До його складу входять підгузки, серветки, засоби гігієни для дитини, простирадла, ковдри, рушники, дитячі безпечні іграшки. Дякуючи турботі держави, молоді сім'ї мають все необхідне протягом декілька місяців для своєї дитини. Рік на рік не однаковий. Було певне зниження народжуваності, але зараз ми сподіваємося, що буде певний підйом. Ну, наразі вчора народилось 9 дітей, цього не було багато місяців. На 2 місяці 2021 року Дніпропетровщина замовила 3,5 тисячі пакетів малятко, і наразі ми почали отримувати перші пакети. 427 бебі-боксів, вони будуть розповсюджені на всю Дніпропетровську область, але 200 перших пакунків ми передаємо до нашої найбільшої дитячої лікарні імені Руднєва. І тому саме сьогодні ми з вами спілкуємося у цій лікарні. І отримати пакунки можна буде або у пологових відділеннях зразу з народженням дитини, або звернутися до управління соціальної політики на території у себе по місту прописки і отримати такі пакунки.